Батько одного з учнів ліцею Юрій Стоянов у ролі викладача. Учням чоловік розповідає про можливості безкоштовного навчання. Є хаби, так звані коворкінги, де ви можете, маючи ідею, ви приходите на їхні ресурси і повністю втілюєте свою ідею в життя. Далі Юрій Стоянов розповідає школярам про найбільш популярні, на його погляд, професії майбутнього, зокрема в ІТ-сфері. Цим фахом цікавиться учениця 3-го курсу ліцею Ірина Береславська. Адже програмні коди, за ними майбутнє. Я вважала, що саме професію треба обирати, які актуальні саме зараз, але це не так. І дійсно це зацепило. Слова про креативність мені дуже запам'ятались, адже дійсно це так і дійсно треба обирати, треба бути креативним і виходити за рамки своєї поведінки і свого розуміння. Ця зустріч із школярами – перша для Юрія не лише у межах батьківського тижня, а й освітнього проекту, який він започаткував спільно із кооперативом, який діє в селі Білозір'я. Ми провели опитування, щоб зрозуміти, які саме теми цікаві для сьогоднішніх випускників, щоб їм надати можливість себе спробувати у цих галузях. Дізнатися про вибір професії на зустріч прийшли 70 школярів. Коли приходить людина з компанії, з якоїсь, наприклад, ті самі приватні підприємці, вони бачать людину, уже, яка пройшла певні етапи свого життя, має певний досвід і певні напрацювання, вона вже хтось, вона чогось досягла. Звичайно, до такої людини прислухається більше, ніж просто до звичайного вчителя. Нині в ліцеї навчається 230 старшокласників. Для них у межах проекту, зі слів Юрія Стоянова, організують тренінги. Ми оголошуємо конкурс серед викладачів на викладання певних таких тематичних курсів, будь то IT-школа, курси блогінгу, бізнес-школа, щоб діти спробували себе в різних галузях і обрали саме ту, з якою вони хочуть пов'язати своє майбутнє життя. Я вважаю, що ці тренінги потрібні і вони б дали можливість визначити більш оптимальну професію для учнів, знайти цікаві професії, а не тільки ті, які дають великий прибуток. Батьківський тиждень школі-ліцеї започаткували цьогоріч. От те, що запропонував Юрій Миколаївич, це нова тема. Це сучасні професії, навіть не сучасні, а професії майбутнього, які опираються на ІТ-технології, на сучасні, скажімо так, погляди. Це буде вперше. Наступного разу Юрій Стоянов зустрінеться зі школярами 26 березня. Тему зустрічі визначать за результатами анкетування. Ольга Гуржій та Мазгорозія. Новини.